Добрий день. Ми сьогодні знаходимося у присілку Нижній Дубовець. Я завітав у гості тут високо в горах до старожила, якого я знаю вже багато років. Він працював у лісовій охороні все своє життя на різних посадах, у різних лісництвах і має цікаву історію, багатий досвід. Він се займає все життя виводом, селекціонерством, так як Мічурин. Це можемо сказати, що це Дубівський Мічурин. Він сам родом із Вінниччини, і я сьогодні вас хочу познайомити із життям, з історією цієї видатної людини. Добрий день! Добрий день. Дмитро Васильович, щастя, здоров'я, Божої благодаті. Я дуже радий, що ми зустрілися. Я вас пам'ятаю ще з молодості. Я колись ходив у ягоди після армії, ще то давно було. Ви працювали довгий період і з батьком маленько попрацювали. Я вас знаю маленько вашої історії. Ви працювали ще й на пенсії. Ви, знаю, десь я ходив до вас на прищеплену серебристу єль. Ви мені давали. І тому я дуже радий, що ви мене сьогодні прийняли, що ми можемо з вами пообщатися, поспілкуватися. Я би хотів щось дізнатися з історії вашої сім'ї, з історії вашої роботи, де ви попрацювали і так далі. І я дуже радий, що ми сьогодні з вами поспілкуємося. Добрий день. Дмитро Васильович, дивіться, ви усе своє життя прожили сте на природі, бо у цьому присілку дуже красива природа. Ми з вами ще вийдемо на двір, поспілкуємося на природі. Я дуже знаю, дуже багато зустрічався з цікавими людьми. Я вибрав саме вас, бо я знаю, що ви дуже цікава, і у вас цікава історія. І ви попрацювали дуже багато у лісовій охороні. 52 роки. 52 роки. І тому мені дуже цікаво, бо вже і мій батько не живе, і я ріс туди, у Плайському лісництві, а ви історія лісгоспа, можемо казати, раз в Чернянського лісокомбінату, а далі ви, я так думаю, що працювали сте вже коли створилося у Чернянське ДЛМГ, а далі сте про свій остаток життя до пенсії, і у пенсії проробили сте у Чернянському лісництві. Дмитро Васильович, що я вас хочу запитати? Дивіться, що. Ви звідки? Бо це рідкісне прізвище. З Вінницької області. Гасинський район. Ви народилися у довоєнний період. У вас сім'я, ви у Вінницькій. Два брати у вас. Да, дивіться, а ви... Я і ба. А що вас хочу казати? А ви виховувалися, ваш батько... Батько вже... На війну пішов. Пішов на війну, у 45-му вернувся і його арестували. А за що його арештували? Не знаю. Арестували. Щось пришили політику, якусь, що він щось во время війни. А він офіцер був у війні, чи солдатом? Простим солдатом був. І коли він у таборах? У таборах був. І скільки років він був у таборах? Я не знаю. Але ви вже пішлися вчити, коли він це повернув? Коли він повернувся, то я пішов вчитися. Ви вчити. А мама ваша? Мама вийшла замуж май скоро, як батько вернувся. А вона думала, що його не є. А, що його нема. Він це повернув. А ви де виховувалися з мамою, з отчимом чи... І з дідом мамин батько. А чи можете ви здогадати, Дмитро Васильович, як жилося у війну? Ви легко жили чи важко жили? Бо то важкі часи були, війна то дуже. Щось пам'ятаєте маленьку війну? Так, все. Важко було, не хватало з продуктами, бідно сте жили, в бідній сім'ї ви народилися. Так, як казати, посередньо.
Посередньо. посередньо. А в школу сте пішли після війни вже? Коли Після війни. Після війни. І А ви... У 46-му році, чи якому? 46-му. Ну, то не грає ролі. Дмитро Васильович, а ви вчилися в тому селі, була початкова школа, середня? Середня. Середня. Ви закінчили середню школу, так? 7 класів. Ні, 7 класів. То після 7 приймали в техніку. Після 7 я закінчив 7 класів, а в нас були студенти на практиці. На практиці. І вони жили в діда, а в лісництві там проходили практику. І вони мене заятірували. Ага, то так ви попали, що прийшли студенти і вас... Я кінчив, ще треба було рік вчитися, а вони мене так я то подивився на їхнє, та й сяк, та й так полюбив, що не можу. А ви до ту любов до лісу, До лісу. бо все життя пронесли, не міняли сте професію, все життя сте... Мій дідо, знаю, так навчився, що коли щось посадити, мене заставляв. Маленько. Я викопав серед літа, коли лиш, і посаджу, і прийду. Добре, ви, Дмитро Васильович, це вчили після того, як ви попали тую Дубове? А в Дубове як попав, не було. З Харкова, з Вінниччини? Не було місця. Туди, де ви були? Де там було, ну як було, 12 місць було у Харків, не хотів. У Білорусі було, у Києві було 6 чоловік. Знаю добре, бо то в партію там треба було поступати. А хто вас направив? Технікум вас направив до Закарпаття? Ні, директор техніку. Що Каже, казав, йде на ти, Закарпаття? каже, поїжджай, не хочеш нікуди їхати, поїжджай там. Я проходив з фронту, там добрі люди. Лиш, каже, таке чутка, що там бандери є. Ну, на Закарпатті не знали, що у нас бандери. Ну, та й були бандери. Були. Я тут застав. Що думаєте, о, там у Грушеві робив. А у Грушеві, може, так. У лісі ховалися. Остатки, вони нічого вже не робили. Ну, ховалися. Їх люди боялися. Що в Грушеві вони це ховали? Ну, там Ну, і хтось їх здали, чи ви їх виловили у Грушеві, чи як то було? Ні, не виловили. Чи вони десь пішли собі далі? Вони десь пішли, тому що їх виділи, та й вони пішли десь, не пішли, та й... А, Дмитро Васильович, а як ви у Нижній Дубовець попали? Ну, тут, а не десь зразу десь у... Ну, як вам казати? На квартиру? Як вам казати? Історія дуже сложна, дуже сложна. Та й життя сложне. Йо. Так воно є. Мене направили сюди, міністерство вже. Лісової промисловості. Москва. То Москва командувала тоді. Ну, перший раз сте куди попали? Зразу у Грушево? Ні. Ну. Зразу у Ужгород. У Ужгород. У Ужгород. Я там прийшов. І то управління. У сільське господарство я прийшов, а потім мене направили у Міністерство вже лісової господарства, бо то такий порядок був. А вони мене звідують, куди хочете. А я що знаю, куди пойду, то я що? Направити, так. Так, то добре тепер вже. Є інтернет, є, ні, ну, подивитися можна, де в Чорна, де. То не можу роз'яснити, то що я знав за Ужгород, за Закарпаття, що я знав? Нічого не знав. Дмитро Васильович, а перший раз сте де попали? Яке місце? Дубове, Грушево, чи де ви ще робили? Саме перше, куди сте перше ваше? Я попав у Тересу. У Тересу. У Тересу. А там що було? А з Тереси мені директор дав машину і мене повіз у Нижню Ущорну. А ми там, мене цей вже, що супроводжав,
знайшов того лісничого, до якого мене направили. Та я кажу, ви лісничий, а він лісний був, лісний. Він сам з Львівської Я знаю, у нас у Чорному лісний був його син, Йо, Ігор. Він Ігор, помер. йо, То батько його, так? йо, батько. Ну, видите, я знаю, бо я з Ігорем робив у школі. Видите? Він вчив працю. Ігор. Йо, теж помер. Помер. Ігор. Ігор помер, і Наташа, жінка, молоді помирали. Помирав. Да, помирали. Ой, Боже, Боже. І Ігор, і Наташа. Ну, та я попав у Чорне. А там я поговорив з одним так лісничим. Але я не знав, що він лісничий. Я так відкликав його там у Чорні, а ми там щось говорили. А я цього лісничого звідую. Ви ким робите? Лісничим. А той цей лісничий, а там був такий болтун та й недобрий чоловік був лісничим. Ви його чули, може не чули. Ну та я зразу на цього чоловіка глянув і на цього глянув. Та кажу, слухайте, та я хочу до вас. Ви мені понравились. Я кажу, хочу до вас. Він каже, прошу. А тоді місто було. А тоді то яке лісництво було? Краснянське. Краснянське. Йо. І от так я попав у Красну. У Краснянську. І скільки років ви у Краснянському А були? в Краснянському я мало був. 3 чи 4 місяці. Далі мене заставили у Тарасовку. Ну, Тарасівка моя бабка звідти, бо я сам з Путплищі родом, а з Тарасівки Мацолиха, так що я Тарасівку знаю. У Тарасовку. Я не хотів йти. А тут мене замдиректор. Кальницький чи кот тоді? Ні, Ще не був Кальницький. Кальницький не був. Пізніше був. Замдиректор, розумієте, каже, тут будете мені. Ну, я на зубові, каже, вроді так. Я його поняв, що на зубові він буде, що він мене з'їсть. Ага. Аж не хочу йти. А я перейшов, а я в Красній робив, а квартирував у Дубовому. Як у Тарасівських стільки років сте були? 3 роки. 3 роки, то вже багата історія. Йо, там А після Тарасівки ви пішли? Тарасовці, там був мало лісничим, а після там лісничий пішов у Бечково, він сам відте був, а мене поклали виконуючого. Там не був 3 роки. А далі сте пішли як у Грушево? А тоді мене із Грушева така трапилась ситуація, ну, що я мусив Іти туди. йти у Нижню Ущорну. У Нижню Ущорну, виконуючи обов'язки лісничого і помлісничого. То ви на стільки професій працювали на керівних посадах фактично, лісничі, помлісничі. Та я лише... А що у вас, дивіться, ви працювали і там, і в Грушеві, і в Тарасівці, а де все-таки було краще вам? От де вам це найлюбило? Грушево, Тарасівка, Нижня Ущорна? Чи вам усюдися любила ваша робота? Чи було щось важче? Я говорю, відношенні до людей. Я вам так скажу. 23 роки я проробив на одному місці. На одному місці. На Ресниці. На Ресниці ви 23 роки в тому на Ресницькому лісництві. Да. А на якій посаді ви? Помлісничим. Помлісничим. А як ви вже по Нижній Ущорні, я вже вас пам'ятаю тут. Та то потім у 87-му мене перевели У Нижніше. Так що ви більше маєте історії. то благодаря партії, правительству. Таке, то якраз перебудова йшла. Я в армії служив тоді. Мене зняли. Зняли. Так, ні за що, ні про що. І партія. Партія сказала. Да, і все. І то розговор, то ніяких там було. І перевели у
Нижній Ущорні. Нижній Ущорні. Ви вже в Нижній Ущорні попрацювали вже до кінця, до 2009 року. Включно. Дмитро Васильович, а я ще хочу запитати вас таке. А як ви почали займати, вирощувати там серебрісту єль? Ми зараз, аж хочете, підемо по городу, ви нам покажете процес того. А давайте ще раз запитаю вас одно. А у вас скільки дітей? 3. 3 дівчат. Так, ви вже переживаєтеся коло вашої молодшої дочки. Дякувати Богу. Коло мене мала. Ну, слава Богу, що ви старість доживаєте, маєте коло кого. Перший клас. Немає. Ну, а ви корову держали сте за роки. То пусте говорити. Зразу став і ще не мав, не женатий був, а достав справку, що корову маю, бо справку треба було мати. Розумієте? І то сіно я продав, та на свадьбу, то коли ту робив. А потім і так, і що й корову. І все, корову держав. Кінця й край не. Добре, йдемо мало на вулицю, подивимося, як ви... Що я хочу сказати, що Дмитро Васильович ще і виноділ, як каже по-українськи, винороб. А зараз ми заходимо в пивницю і він покаже, світло включимо. Дивіться, Дмитро Васильович, це вино вашого виробництва, чи ви купили? Дмитро Васильович, у вас стільки закладки, що ви тут на 3 роки 4 будете мати, що всяке. Дякувати Богу. Доці, так. Ви вже повністю готові вино. А як ви ще з Вінниччини навчилися виготовляти? Ні. Тут уже? Тут, читав книги, там в мене є, як то робиться, все то. Бо вже процес виноробства ви се навчили, що то. А які у вас сорти? Вина, все у вас біле, червоне, чи яке у вас? Кріплене, додаєте цукру, чи різні? Цукру додаєте. Все, повно то і це все стоїть, все. Добре, тримайте на 100 году, прийду до вас, та без ми випив. Все. У вас що тут є? І туї, і виноград тут, і виноград тут. У вас усі одинакові сорти винограду? Ні. Що кожний сорт у вас різний, так? Різний. А як ви підбирали? Чому? Бо це в горах, тут теж сорти не йдуть такі, котрі не доспівають. Це ви якісь шукали майранні сорти. Бо в горах у мене, наприклад, у брустурах не все доспіває виноград, якщо осінь така. Я достав один, значить вже маю, кажу, що маю. Мені треба щось другого іскати. Скаю другий. А груші теж ваша робота? Йой, у мене груші. А сорти груш? Це що? Це шовковиця. Шовковиця. А це груша? А це груша. Ви кажете, що вас привчали з дитинства груші, то все, за вами ще і літом приймало. У вас, вижу, тут є і персик, і горіхи. От персик. І тут персик. У вас дуже багато усього є. А хто вам привив цю любов до цього, до садівництва? Що ви так любите, у вас із малку. З дитинства. Із дитинства. Так, все полюбив. А мене дуже цікавить, бо ви десь колись серебряста ялинка. Можемо підійти. Дуже багато персику. А що у вас так багато персику? Персик. І тут персик, і тут персик. Ну, теж персик. Малина є у вас, все у вас персик, є. Видите. Тут є
там персик. Видите, Я тільки персику ще ні в кого не бачив. ну, та, А ви висаджували як? Із деревця чи з самої кістки вирощували? є, щепив. Щепилися. Ви все одно прищеплюєте, ви навіть яринку прищеплюєте, все прищеплюєте. Йо. Добре. Персик, видите. Багато персика. Йо. 7 штук. Добре. 7 штук. Зараз ми підійдемо до ялинки. О. Ти стаєш. Оце все із ясмереки ви прищепили серебрісту ялинку серебряну. Як ви то робите? Просто відрізаєте, а звідки оце появилося, що вона вже стала така, як серебро. Ви берете з другої. Хто це взагалі завів таке на Україні та в Європі оце прищеплювати? Не знаю. Ну, ви за своє життя багато сте ялинок прищепили. Я знаю, бо я десь у вас був у Нижньому Чорнянському лісництві, питомнику, мені треба було до Ужгород, і ви мені показували, що ви прищеплювали отаку ялинку. Я знаю, що ця ялинка дуже дорога. Вона, я думаю, що така, як ця ялинка, вона стоїть мінімум 10 тисяч. 12-15 тисяч гривень. Це дуже дорого. Почали останнім часом чомусь сакуру має любити. Хоча у нас зелений ліс, то ялина. У нас, я навіть не можу пригадати, де вона там щеплена. І ось це типа дощепили, аби вона далі родила опять. Що ви це зробили довкола таке суча? Що це буде таке? І пов'язали це? Чи ви його загорожу зробили, аби туди не йшли? Ні, то таке, що на чому вони стоять, воно падає долу. Но. Ага. То, А скільки років цій серебристій ялинці? май мало 18-20. 18 років. 20. Я. А ніхто не хоче від вас десь тихо зрубати? Зрубали. І було таке, що й украли від вас. Украли в Кальницькому на цвинтарі. Я посадив там смирічку, таку щеплену, проросла рік чи два, вже маленько виросла, була то і раз дивлюсь. Кальницька вже померла тепер, Померла. недавно. Та й Чеслар помер. Та Бо помер. Чеслар помер через 2 тижні чи через 3 після Кальницької. Вона була з Кобилецької поляни. Йо. Родом. А Кальницький бідний Там не були, були такі великі постаті, Катрин, то такий знаменитий Хороший людина, хороший. Міністр був Самоплавський. Ви пам'ятаєте ще? Пам'ятаю. Міністр лісової промисловості, Кальницький, замдиректор, то мій був хресний. Ви кажете, що Кальницький був з вашого села, де ви росли. Я коло діда там ріс, ну то вже з друге село. Лиш там я 6 років жив і ми там разом. А як Кальницький попав сюди, теж він закінчив Ну, та й Київ? він Київську академію закінчив, відділення лісового господарства, а я в Харкові. А ви це знали вже, прийшли сюди. А ми сюди попалися, та й у Тересві якось коло комбіната він чекав Даця, та інспектор лісової охорони. І Кальницький так робив. А він там на вулиці чекав його. А я там звіт здавав, та я щось вийшов, раз дивлюся. Ну, а ще вас зазвідує Дмитро Васильович. А ви жалієте, що попалися на Закарпаття Ні. чи ні? Що все-таки ви полюбили цей край? Що і життя. А якщо б вам прийшлося, як у той казці, життя по-новому прожити, ви б сте вибрали другу спеціальність чи таку саму? Ні. Ніякої спеціальності я би не брав. А така, яка... Яку сте проробили все життя? Так, то пусте говорити, то пусте говорити. Дмитро Васильович, от ваша дочка Наталія, ви прожили, з вами ви доживаєте з ним вік.
ви їй щось привели теж, Наташо, щось любов до, дивіться, українська, символ України, калинка. Ну що у вас тут нема? У вас різні дерева, ви видатний селекціонер. Я б зараз ходив по всьому городу та усе показував, то ми б тут 2-3 години. І ви б сте розказували і не дорозказували. А що ви навчили свою дочку, та й ви, Наташа, що ви отримали в спадок, що можете продовжувати прищеплювати, ви і бджоли тримали? Пчоли, да, да. І ви вам привив батько? Да, про пчоли, про мед, ну, як сама про пчоли, я і то ви розумію. самі знаєте робити, натягати шапку? Шапку, форму, і знаєте курити? Курити домарем і знімати, ну, розпечатувати мед. А із якщо рамок. вилетів Руй, забрати в ящик І ви то все... і вулик його поставити потім. Так що ви маєте, хлопця не маєте, але Да. дочка ваша Наташа буде гідна продовжувач вашого роду. Ви задоволені то, що вона учиться? Задоволений, дуже файно. Вона все восприймає. Вона у косичку посадить. Ну так то видно результат. Помало восени, А але тут краса каже, що Наташа, що я можу так вас назвати, що дуже у вас красиво весною. Тут шафран, брендуші, так, сколоздрики. Це теж все поле. Ну, всі весняні, ранні квіти, то все в нас теж є. Прийдемо десь і зробимо фотографію. Раді будемо зустріти і обратно поспілкуватися, і показати все, що в нас є. Дивіться, кілька грам. Тут перевертати, а це перевертайте і все. Дмитро Васильович, а що щось таке цікаве по роботі могли б сте нам розказати? У вас життя пройшло гладко, чи були підйоми і падіння? Ні, в мене було життя тяжке. Тяжке життя. Мене тут ніхто не знав. Вам треба було з нуля почати? Я з нуля й починав, і кожну вещь починав з нуля. І все доказував, що я більше знаю, як ви. Ви хотіли усе щось досягнути? Досягнути. А партія душила. Ну, ця біда була велика, бо Партія молодь не душила, знає. бо Бочик тот був секретар парторганізації. Він у кінці мене зняв, перевів у Нижній Ущорб. Я 23 роки, 3 лісничі змінилося. Одного перевели у Ущорбне, другого зняли. Таке-сяке. Ну, одним словом, 3 лісничі. І він мене зняв. І що у вас збереглося? Любов до природи вас? Ви то цінували? Все то, як казати, все таке, то природа, то нікуди не дінешся від природи. Нікуди. Любиш і все. Природа накаже, якщо не цінувати природу, бо пішли останні роки, усі лише рубали би, всі хочуть підприємцями бути. Але я думаю, що природа нас накаже за це варварське ставлення до природи. А як ви думаєте, майбутнє ви видите оцього розвитку, цього лісового господарства? Оця реформа, десь чули сте, що тепер вже реформа, філії якісь наробили. Знаєте, що я так і просто мало чую, але розумію, що то таке щось, то все йде на розвал. На розвал. На Бо все розвал. кажуть, що то буде позитивно. Не буде позитивно. Не буде. Не буде. То пусте говорити, то директор не має права. Вже топ-норма. Як платив, так і плати, а не є. Що то за підприємство? Що то за робота? Я ж вам кажу, коли то при радянській владі виділили на рік. Ти прочитав, все, гроші маєш, лиш правильно їх Використати. використай. Правильно.
А тепер кажуть, що там мільярд дерев висадити і так далі. А ви знаєте, як то важко висаджувати в горах. І з усіх... Та що садити? Садити не тяжко, лише... Довести, аби воно приймилося. Йо. Лісовідтворення слаба йде. Лісовідтворення. То треба інвентар дати, і файна погода, і файно викопати, посадити, затоптати, щоб там, розумієте, ніякий не міг отак взяти сіянець та двома перстами прижати і витягнути. Дмитро Васильович, значить, ви кажете, що все-таки оці філії, що створили, а ще хочуть якісь лісництва, взагалі, воно не буде на користь цього господарства. Ні. Ви не видите в цьому перспективі? Ні, не вижу. І майбутнього розвитку лісового... Як вам казати, я тепер дивлюся сам на себе, та я колись пользувався, коли кожен день працівника лісу 500 рублів дали мені, машина дров 50%, та слухайте, якось поважали пенсіонера. А тепер немає. А тепер усю, труба діло. Ну я думаю, що мають звернути увагу після Та цього. де, то не Таку видатну верне. людину. Де, то що 51 рік ви віддали 52. 52 лісовому господарству. Це дуже величезна у вас історія. То пусте говорить. Що треба все-таки повертатися до цих методів хазяйнувати у лісі, аби був господар, аби був відчуття того, що в лісі є господар. Ну так ви самі знаєте, та й не є такий вже й молодий, та щось маленько застали. Ну я знаю, бо я ріс теж всі сім'ї лісівників. Батько 39 років попрацював у лісовій охороні. Та як вам казати, та ви самі чувствуєте, та й виділи, та й чувствуєте. То коли весна прийде, то все, кожен журиться, посад матеріал, то все то пусте говорити, то посадка була. А що вам такого ж десь запам'яталося у житті? Ви по лісі любили сте ходити, чи ви лише займалися такою, чи любили сте так походити десь, по грибах, по десь? То як вам казати? Це таке, що це там смерека, то все другорядна робота. То слухайте, то я аж був час. Заготовив черенки, то правда, спрятав, треба знати, коли заготовити, і покласти в холодильник чи в яму. Ну, одним словом, сохранити. То клопітка робота. Кропітка, розумієте. А є час, я то більше так після роботи. Та я, так казати, а потім один час, що мене перевели. Не було куди діти, не знали, що робити. У нас молоді мають, так типу говорять, що треба дати молоді дорогу. А чи без наставництва таких людей, як ви, видатних, мали би більше десь вас на зустріч із молоддю лісової, аби ви зустрілися, поділилися опитом? Я думаю, що дровами мали б вас забезпечити. Це щось нездорове таке є, аби ветерани такої професії, такої цікавої, аби вони були не забезпечені дровами і матеріально не підтримані. Ну так вони забезпечують плати тепер повністю ціну. А скільки у вас пенсія ж не гріх? Чи можете ви ті дрова купити, все, що то? Можу, 8 тисяч. Ну, слава Богу, що хоч більш-менш ви можете. У мене стаж роботи. У вас стаж дуже великий. Слава Богу. Добре, Дмитро Васильович. Так. А хто вам цю шапку таку, от у вас гуцульська така? Це подарила донька старша.
А де старша дочка живе? Вона матушка. В монастирі? Ні, матушка А, це за священником. за священником у Росішко, там Рахівський район. Раховський район. Там вони вже верх 20 років. А, Дмитро Васильович, ви віруюча людина чи не віруюча? Подивіться на стіну. Ви віруюча людина. Без молитви, без Божого благословіння ви не живете, молитеся Богу, я так і за той вам Бог і продовжує вік, я думаю, і вам прожити до 100 років і більше. Я думаю, що коли людина звертається до Бога, пам'ятає, що вона тут не вічна, і тоді Бог і продовжує життя. Я все життя думав, що оцей, ви кажете, шафран, це він осінній. Нема такого, що він весною, а типу, що восени тепла осінь, і він повторно цвіте. Осінній шафран, брендуші по-нашому, то є осінній, а весняний, то є весняний, так? Так. А чим це відрізняє? А маленько відрізняється зато Свій кольором. кольором і так маленько. Він не такий мало, він листки його того весняний, він дійсно має такий широколистий. А це все, ви насадили оця цілі алеї груш. Туди груші, тут груші, це все ви насадили. Де там стільки і яблуні, і якщо нормальний урожайний рік, то у вас досить багато великий урожай. А Наталя, ну подійди сюди. А це я вам хочу сказати, що Дмитро Васильович з дочкою ще й бджоли мають мед. А який це мед? От по кольору ви можемо приділити? Це малина. Це малина. Малина, коли цвіте малина. Це з Іван-чая, тому що пчоли... Дуже корисний, я знаю з Іван-чай. Ну, а це вже то, що пчоли запечатали. Так, після того вилку. З рамочок все знімає, ножом електричним або ще А вилочкою. хто вам привив любов до дідо? Він це займав ще й на Вінниччині. І ви виділи з дитинства, як бджоли. І ви любителі й тепер. А тепер просто продовжує оцю традицію ваша дочка. Дмитро Васильович, ми завершили. Я дуже радий, що ми з вами зустріли, що ми поспілкували. Я багато цікавого дізнався, що ви з Вінниччини прийшли сюди, тут сте прожили на цьому місці все своє життя, дітей сте виростили. Я вам хочу подякувати за ваш труд, за вашу роботу, за те, що ви є, що ви стільки труда вклали, навіть тут, якщо подивитися, стільки ви труда своєї праці вклали у цей город, і стільки у вас тут різноманітна така територія, тут і груші, і ялинки, і берези, і що лиш тут не є. І вишні. Я вам хочу подякувати за вашу роботу, за те, що ви є, за те, що ви тут нас радуєте, що ми се могли поспілкувати. Щастя, здоров'я, Божої благодаті вам, достатку і всього найкращого у вашому житті. Я думаю, що ми на 100 років ще зустрінемося і здоймемо відео. Всього вам найкращого. Дякую. Дякую.